Зима для дітей – це передусім пора різдвяно-новорічних святкувань. Концерти на новорічну тематику з піснями, танцями і подарунками проходять у дитячих садочках, школах і творчих дитячо-юнацьких закладах. Підтримують цю добру традицію і у Центрі культури і відпочинку «Паланок». Це традиційний новорічний вечір, він проводиться у нас кожного року для малечі, тому що в нашому центрі багато маленьких діточок займаються по хореографії, є молодша група хора, є курси вивчення німецької мови, також є молодша група. Тому ми вже традиційно робимо це з гарними подаруночками. Дуже добре, діти дуже задоволені, йдуть як на свято, дійсно цікаво, і Миколаї святкують, і Різдво. Подобається, що багато людей дивляться, як я маю здатності і чим я можу все розказати про себе, чим я пишаюся. Свої творчі роботи цього разу показували 4 хореографічні групи різної вікової категорії і хор «Співочі серця». Концертна програма була представлена різдвяними колядками, відомими новорічними піснями і веселими танцями. Тут без перебільшення царював дух Різдва. Ми тут співаємо, ми розважаємось. І птисманхе лекера, свісуміль умі, мазаманхе кні, енрізе гросе лекера, індевайна з бекера. Про різдвяну пекарню. Ми навіть кліп знімали. Багато дітей вже не вперше бере участь у подібних заходах, але запал від цього не згасає. Вони дуже задоволені тим, по-перше, це їхній перший концерт, вони і готувалися, і чекали, коли вже буде виступ. Вони кожен раз мене питали, коли вже виступ, вже скоро, дуже старалися готували. Ну, подобається, просто маленько страшно. Дуже всебічно, звичайно, що впливають на розвиток дитини, безперечно, що впливають, дуже позитивно. Центр дійсно співпрацює з представниками з Німеччини та Австрії. Вихованці вже неодноразово відвідували ці країни в рамках різних дитячо-юнацьких фестивалів. Ми за кордон їздимо і показуємо свою майстерність, а також вони сьогодні показали новорічно-різдвяне шоу. Я чекаю поїхати в Німеччину. Організатори концерту сподіваються, що очікування дітлахів від новорічних свят справдяться.